Всі знають, що з березня 2014 року наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. По цей день на сході України йдуть військові дії. Точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти російського агресора. Сили АТО намагаються протистояти терористам. Що ж, саме їм присвячений сьогоднішній вечір. А зараз ми надаємо слово настоятелю парафії Успіння Пресвятої Богородиці Українсько-Греко-Католицької Церкви отцю Івану. Добрий вечір, шановні знам'янчани, дорогі наші бійці, присутні, гості і наші виконавці на цьому концерті, який називається «Пісні, народжені в місцях АТО». Знаєте, багато не треба думати, щоб почати цей виступ, і маю сьогодні честь бути тут з усіма нами. Цей концерт нехай буде тою молитвою за тих, хто загинув. Сьогодні багато концертів є по Україні, багато збирають там матеріальну допомогу, також кошти, але хотів би сьогодні, щоб кожен з нас для тих хлопців, хто є на передовій, зібрав оцю допомогу духовну. Це є підтримка для них. Це є найбільше. Нехай це буде пісня. Нехай це буде та музика. Але та музика народилася там. Та музика, про яку ми не знаємо навіть і походження. Про декого. Але ця музика, можливо, буде народною. Подібно як про козаків, про січових стрільців, про нашу державу, про історію. Тому хотів би сьогодні зосередити ту увагу на пісні, на духовності. Адже тою підтримкою ми теж потребуємо духовності, щоб підтримати наших хлопців. Тому набираємося її, надихаємо. І слова Шевченка, які говорив він, коли молився, у вірші молитва це є «Пошли нам єдиномислія і братолюбія». То одна думка, щоб була між усіма нами, українцями. І найбільша заповідь, про яку також писав і Шевченко, яку дав і Господь. «Люби ближнього свого, як самого себе». Так ми можемо бути сильними. Так ми можемо досягти будь-чого. Тому сьогодні дуже раді вітати тих, хто приїхав з цим. Це є ваша праця, ваш оцей труд. І сумуємо з тим великим жалем, кого сьогодні нема з нами. Дякую. Розпочинаємо наш фестиваль. Перший наш спеціальний гість – всім вам відомий рок-гурт «Проти течії». Гурт позиціонує себе в жанрі партизан-рок, хард-рок з традиційними елементами фолку. Заснований у грудні 2011 року. Склад гурту – Дмитро Кольчик, лідер гітлерівського окремого мотопіхотного батальйону, став на захист рідної землі. У його творчому доборку чимало кількість прекрасних віршів. Руслан Давидович. Добрий вечір. Спасибо большое всім, хто прийшов. Каждое наше выступление – это прежде всего выступление ради памяти тех ребят, которые отдали свои жизни ради нас, отдали свои жизни ради мира на этой земле.
Я хочу прочесть свое стихотворение, которое я написал в ответ тем людям, которые бросили своих пацанов на позициях, бросили оружие. Дезертир. В наш поселок, унылый, невзрачный, возвратился с войны дезертир. И людей свою ложью трусливой он иудовым словом прельстил. Говорил, выпивая рюмку и закусывая колбасой: «Ха, не дурак я тащить эту сумку, всю наполненную войной. Я ушел, потому что понял, нас подставили умирать, и решил после первого боя, что пора мне пришла бежать. Не ходите туда, ребята, прячьтесь глубже в подвалы свои. Пусть воюют и гибнут напрасно там оставшиеся дураки». Так кричал он, когда напьется, а толпа в унисон ему подпевала: «Пусть все вернутся, а сбегут, у себя их приму». Только в хате одной из сотен, почерневшая от беды, молодая сидела девчонка с пышной челкой из седины. Ее муж молодой и сильный дезертиром ушел воевать, защищать свою землю милую и присяги душой не предать. А теперь он в холодном цинке, а дружок его в кабаке, выпивая рюмку за рюмкой, разглагольствует о войне. Давай, братан! Эту песню я посвятил двум своим друзьям, которые проходили службу в 73-м центре морских операций специального назначения. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. Ты стал мне братом, ты мне родной, дорог мы много прошли с тобой, теряя лучших в бою друзей, не видя вечность своих детей. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. Ты прикрывал меня, брат, с собой, холодной ночью и в летний зной. Всегда подбадривал и шутил, когда дойти не хватало сил. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. Наступит дембель, придем домой, и ты, как я, вопреки живой. Мирное небо над головой мы подарили земле родной. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. У нас одна на двоих тропа, у нас одна на двоих судьба. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. И если встретится, брат, беда, победим, как всегда. Тебе Афган порезал душу, брат, а мне Донбасс. Ты 30 лет назад увидел смерть, а я сейчас. Ты никогда не забывал ушедших навсегда друзей. Сейчас не меньше боли от утрат в душе моей. Афган, Донбасс, никто не нужен никому из вас, никто из нас.
Вы воевали на чужой земле ради страны своей. А нам сегодня гибнуть каждый день ради своих детей. В холодном феврале вернулись шурави домой. Вместо привета добродушных глаз увидел холод злой. Перекрутила мясорубкой души вам судьба. И названа чужой сейчас афганская война. Афган, Донбасс. Никто не нужен никому из вас, никто из нас. Вы воевали на чужой земле ради страны своей. А нам сегодня гибнуть каждый день ради своих детей. Продали высшие чины под Иловайском пацанов. Им было наплевать на громкий плач их мам и вдов. Держали до конца бойцы АТО аэропорт. А кто-то от войны устав уехал на курорт. Афган, Донбасс. Никто не нужен никому из вас, никто из нас. Вы воевали на чужой земле ради страны своей. А нам сегодня гибнуть каждый день ради своих детей. Я об одном прошу, Всевышний Бог, тебя. Пускай закончится скорей безумная война. И пусть вернутся все домой из боя, пацаны. Отвоевал свободу для своей святой земли. Афган, Донбасс. Никто не нужен никому из вас, никто из нас. Вы воевали на чужой земле ради страны своей. А нам сегодня гибнуть каждый день ради своих детей. Вы воевали на чужой земле ради страны своей. А нам сегодня гибнуть каждый день ради своих детей. А нам сегодня гибнуть каждый день ради своих детей. Пошли колонны на восток. Пошли, ребята, долг свой выполнять. Пришли они, как клины журавлей, летят. И как и все мы в мире жить хотят. А там и боль, и чернота, бездна. Там воля чести и земле верна. Там молодые пацаны одни. Среди безумия слепой войны. Дай Бог удачи в бою навек. Дай Бог им сладкую слезу побед. Дай Бог вернуться им домой живым. Дай Бог им 20 лет не стать седым. И вновь колонны на восток. Пошли, там пацаны свою судьбу нашли. Они как клины журавлей,
как и все мы, в мире жить. Хотя они, как стаи журавлей, летят. И как и все мы, в мире жить. Хотя и как и все мы, в мире жить. Хотя. Эта песня напоминает о том, каким должен быть мужчина, потому что нынешние логотипы срывают все. То есть сейчас мужчина, у которого куча денег, у которого есть куча домов, который может обеспечить свое будущее, но в этом не заключается суть мужчины. Песня об этом. Забыли, что мужчины не те, кто в баре водку пьет, не те, кто ездит в лимузинах, ну а совсем наоборот, кто топчет грязь под звездным небом, кого привозят на броне, кто, поделившись горкой хлеба, помянет павших на войне. Так напиши две строчки нам, простым военным пацанам, что службу ратную несут, вас защищая берегут. Тем, кто уходит группой в ночь, им в силе только ты помочь. Зажги свечу и помолись, чтоб дома всех нас дождались. Нас обещали ждать девчонки, друзья, похлопав по плечу, гурьбой на поезд провожали. Никто не думал ждать беду. Служить нам в ВДВ придется, носить тельняшку и берет. Нас половина не вернется, оставив близких 20 лет. Так напиши две строчки нам, простым военным пацанам, что службу ратную несут, вас защищая берегут. Тем, кто уходит группой в ночь, им в силе только ты помочь. Зажги свечу и помолись, чтоб дома всех нас дождались. Поверьте, в нас обиды нету, коль вы не станете нас ждать. И выкуривши сигарету, опять уходим воевать. Опять стрельба, смерть, кровь, потери, и нет приказа отступать. Но мы в вас свято чисто верим, за вас уходим умирать. Но мы в вас свято чисто верим, за вас уходим умирать. Так напиши две строчки нам, простым военным пацанам, что службу родную несут, вас защищая берегут. Тем, кто уходит группой в ночь, им в силе только ты помочь. Зажги свечу и помолись, чтоб дома всех нас дождались. Вы позабыли, что мужчины не те, кто в баре водку пьет, не те, кто ездят в лимузинах, ну а совсем наоборот. Спасибо. Следующая песня посвящается элите вооруженных сил Украины, десантникам, разведчикам, тем, кто служит в подразделениях специального назначения. Ну, в принципе, всем остальным песня про славян. То есть мы славяне. Наше единство в том, что
мы никогда не предаем свою веру, свою страну, свою Украину. Кто-то скажет порок, кто-то скажет урок, кто-то взгляд просто так отведет. Прикрываешь глаза, нажимаешь курок, и волнение вмиг пропадет. Много песен отпета про долг и про честь, много фильмов отснимут про нас. Слава Богу, что в наших войсках еще есть десантура, разведка, спецназ. Слава Богу, что в наших войсках еще есть десантура, разведка, спецназ. Были годы войны, каждый день без беды, мимо воинов не проходил. Защищали границы, славяне сыны, на себя крестный знак наложил. А придется опять собираться на марш, про себя каждый скажет в тот час. Что ж, держитесь, братишки, никто, кроме нас, десантура, разведка, спецназ. Что ж, держитесь, братишки, никто, кроме нас, десантура, разведка, спецназ. Пусть страна под отчет нас с тобой не берет, пусть забыли о павших в боях. Но однажды, братан, нам с тобой повезет, мы окажемся на небесах. С чистой совестью Богу в глаза посмотрев, мы расскажем, как было не раз. Умирав за страну, защищали людей, десантура, разведка, спецназ. Умирав за страну, защищали людей, десантура, разведка, спецназ. И во веки веков мы, славяне, верны, верим в Бога и клятве о стране. Будь то в мирное время, веселая жизнь, или плен, или смерть на войне. Завещая потомкам в истории след, книгописцы опишут не раз. Защищая страну, надевали берет, десантура, разведка, спецназ. Защищая страну, надевали берет, десантура, разведка, спецназ. Кто-то скажет порок, кто-то скажет урок, кто-то взгляд просто так отведет. Прикрываю глаза, нажимаю курок, и волнение вмиг пропадет. Много фильмов отснимут про долг и про честь, много песен споют и про нас. И слава Богу, что в наших войсках еще есть десантура, разведка, спецназ. Слава Богу, что в наших войсках еще есть десантура, разведка, спецназ. Спасибо. Рано осінь прийшла, для птахів тяжкий шлях з перелітами. Мама доньку веде уже сьогодні до школи із квітами. Татко наш на війні, його голос чекаєм з привітами. Татко не на зв'язку, телефони з сумними відвітами. Десь далеко війна, земля тяжко здригалась від обстрілів. З автоматом солдат захистив рубежі до останнього пострілу. І в пекельнім бою поклав душу свою, за свободу він роду козацького. Захищаючи дім і країну свою від народу сусідського братського. Так давайте ж всі люди, ми хлопцеві цьому поклонимся. Він за нас воював, кров свою проливав, життя своє віддав. Цій безглуздій війні закалився вогні, тепер битий по вічності в камені. Його тіл у труні, діти дома дні, жінка в серці з глибокою раною.
Давайте за цих ми солдатів Богу помолимся. Військобратні, хай в небо до раю лети. Між собою давайте всі люди в любові домовимся. Без війни мир і славді єдності жив. Весна рання прийшла, ключем птахи летять, стомлені перелітами. Мама донька веде на могилку дошку із квітами. Мамо, де наш татусь? Його чекаємо з привітами. Він же нам обіцяв, що повернеться, нашій зустрічі дуже радітиме. Поважайте солдата, прошу, люди, не будьте до нього майдужими. Жах цієї війни взяли наші сини, 20 років своїх стали мужніми. Чому винен солдат, що в руках автомат, що вбили під градами? Чи за те, що бікботи з їх обличчям стоять, поз дороги проходять парадами? Так давайте всі люди ми, хлопці, від цьому поклонимся. Він за нас воював, кров свою проливав, життя своє віддав. Цій безглузді війні закалився вогні, тепер вбитий до вічності в камені. Його тіло в труні, діти дома дні, жінка в серці з глибокою раною. Так давайте за цих ми солдатів Богу помолимся. Військобратні, хай в небо до раю лети. Між собою давайте всі люди в любові домовимося. Без війни мир і злагоді єдності жив. Без війни мир і злагоді єдності жив. На пероні стоїть одиноко солдат, опираючи стіл, під руками на милицях. Перехожі біжать, метушні все спішать, бік солдата ніхто й не подивиться. Недалечко кафе, в ній музики гремлять, пісні линуть весільними ритмами. Тут мажори сидять, тут герої гудять, про війну казку звукать набридло їм. Розкажи їм, солдат, де і як воював, розкажи, як за них свою кров. Хлопців боях мирний час полягли за безпеку і мир. Там життя віддали на переднім краю, де солдат воював, не здобути медалі орденів не дістав. Ти під кулі вставав, життя друзів спасав, часі совість свою нікому не продав. На пероні стоїть одиноко солдат, сирена розлилась на висках під фуражкою, на лиці рваний шрам, тіло ниє від ран, спогади від війни залягли в серці тяжкі. Розкажи нам, солдат, де і як воював, розкажи, як за нас кров проливав, скільки хлопців в боях.
мирний час полягли за безпечність сіми. Там життя і долі. Розкажи нам, солдат, де і як воював. Розкажи, як за нас свою кров проливав. Скільки хлопців бояв. Мирний час полягли за безпечність сіми. Там життя віддали. Грати заготошний рок-н-рол Сергій Сем. Аплодисменти. Каже телевізор, в нас немає війни. Зараз я вам розкажу, де наші пацани. А то
я скажу вам просто. Можна аплодувати. Хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Увечері по барах ви всі ідете, ну а хлопці чистять старий КПВТ АТО. Я скажу вам просто. Хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Когось день народження, бахкає салют, а у нас такі концерти кожен день дають АТО. Я скажу вам просто. Хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, той кине все і їде в АТО. Хто не грав ніколи АГСом соляк, приїзди тренуйтеся тут на москалях АТО. Я скажу вам просто. Хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Хто там барабани, кулеметник ти, скоро ми почуєм бас-гітару, арфи, АТО. Я скажу вам просто. Хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, той кине все і їде в АТО. А тепер сумне. Може оцінити лиш той, хто воював, як в АТО потрібен нам медичний бек-вокал АТО. Я скажу вам просто. Хто полюбив країну, як свою дитину, той кине все і їде в АТО. Рок-н-рол атошний, український схід, сефари колонами танцюють на той світ АТО. Я скажу вам просто. Хто полюбив країну, ну хоч би на хвилину, хто полюбив країну, як свою дитину, хто полюбив країну, нашу Україну, той кине все і їде в АТО. Дякую. Я хочу заспівати вам пісню, яка була написана після Дебальцева. Вона називається «Пісня санінструктора». Санитар, санитар, ни сать, ни ныть, ни драпать, ни сметь, все это осколки, кацапская смерть. А я не хочу умирать, не буду, не надо. Но Саныч ротный кричит: ложись, держись, пехота, зубами держись. Для сепаров тут только по нашей полроты преграда, преграда. В бою погибают и умные, и дураки. Бегом во втором пулевое ранение руки. Ни сать, ни ныть, ни драпать, ни сметь, свистит у виска промосковская смерть. А я не хочу умирать, не буду, не надо. Наш Юрик взводный спросил: ты как? Да вот на каске осколка знак, подарок стрелку санитару от русского града, от града. Останешься жить или нет, это как повезет. Бегом в третьем взводе кого-то накрыл миномет. Ни сать, ни ныть, ни брабать, ни сметь, сеет осколки кацапская смерть. А я не хочу умирать, не буду, не надо. Но ранен друг в четырех местах, и ты забываешь про риск и страх, и стиснув зубы, волочишь его из ада, из ада, из ада. Я хочу.
хочеться уже спокійно жити, без крові, болю і вбивств, без жалю в серці і тривоги, без тих, які проповідають горе. Як хочеться вже тих світлих днів, якого щастя, радості і втіхи, як хочеться вже теплих слів і без війни ще далі жити. Запрошуємо на сцену нашого гостя з міста Житомир, Валерія Глущука. Підполковник Збройних сил України, інженер-металург, магістр військово-соціального управління, юрист, кандидат історичних наук, поет, автор-виконавець, учасник антитерористичної операції. Його пісні присвячені історії славетних подвигів українського козацтва, воїнів-патріотів УПА, героям Революції Гідності, волонтерам, військовослужбовцям Збройних сил України та учасникам АТО. В творах Валерія розкривається сила, міць, незламність калинової нації, народу у боротьбі за волю і свободу України. Він привіз, до речі, свої книги з віршами, диски з піснями, і сьогодні ви маєте змогу придбати ці його авторські твори. Тож запрошуємо, зустрічайте, Валерій Глущук. Дякую. Дякую всім гостям, всі, хто небайдуже залишаються з нами. Перша пісня, яку я присвячую всім нам, всім вам, всім тим, які залишаються зараз з нами, називається пісня «Прилетів Донецьк, Луганськ». Це про батьків, про матерів, про дітей, про всіх наших вояків, які зараз на сході ложать свої голови, серце, душу віддають за нас, за вас, за всіх. Мені випала така можливість ще раз, вдруге, післязавтра поїхати і виконувати свій почесний обов'язок. Я вдячний долі. І зараз я дарую свої пісні вам. Прилетів Донецьк, Луганськ. Всім українцям, всім патріотам. Біді приютив мене Донецьк, залишився дім, четверо сердець, вітчизну, де вони в сонці і теплі. Боже, дай нам миру на землі. Син в Луганську десь добровольцем став, не зміг відсидітись, час настав. В першому бою вже віджав броню. Будь живий, одне тебе молю. Донець, Луганськ, земля вогнена, проклята в крові полонена, за які вже гріхи. Де гинуть старці, жінки, діти, і доки будемо терпіти, а то війни. Як день везуть батькам двохсотих, спасають янголи трьохсотих, вони там Бог. Я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене. Я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене. Обстріли весь час накривають нас, стріли смерті небеса несуть. Градів ураган, сау як аркан. Ну що ж ти твориш, бувши мій братан?
за волі світ і свободи світ, за Україну неньку дорогу. Ви же за царя брагу огірка, а ваша честь тінь ржавого рубля. Донець, Луганськ, земля вогнена, проклята в крові полонена. За які вже гріхи? Де гинуть старці, жінки, діти? І доки будемо терпіти? А то війни, як день везуть батькам двохсотих, спасають янголи трьохсотих. Вони там Бог, я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене, я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене, правдою сердець, святістю душа, Україна! Розсвіла моя, ми перемогли полум'я війни, бо праві на небі і землі. Донець, Луганськ, земля вогнена, проклята в крові полонена, за які вже гріхи? Старці, жінки, діти, і доки будемо терпіти, а то війни, як день везуть батькам двохсотих, спасають янголи трьохсотих. Вони там Бог, я виживу, клянуся, мамо, моя дружинонька кохана, чекай мене. Прийшов додому на світанні, мої ріднесенькі кохані, як обіцяв, ми перші будемо не крайні, прості з любов'ю і звичайні. Привіт друзям, ми перші будемо не крайні, прості з любов'ю і звичайні. Привіт, братан. Дякую. Слава вам! Слава Україні! Завдяки вам ми тримаємося, завдяки вам тримається Україна. Я вже казав, і ще раз кажу, і по телебаченні, і вам кажу в очі. Ця війна почалася зі слова. Словом ми її і закінчимо, тому що слово має велику потужну силу. А якщо ми всі разом, ми не переможні ніколи. Тиша. Спить боєць, у вісні він бачить радість лагідних сердець. Зорі маяки освітляють стежку, погляд чистої душі. Шелестом трави поливає вітер ніжність ранньої роси. Спи, мій милий друг, будь веселий і щасливий в доблесті заслуг. Мамин оберіг, діточок малюнки гріють від дівчат. Привіт! Сонця, Божий світ, очищає, просвітляє ширину доріг. Двір, дитячий сміх, сміх від подарунків, мрії школи, перший клас, випуск, інститут. Сотня янголів майдану, військомат. І тут за Україну на війну.
будемо гнати ворогів з неї, самостійні збережу миру, незалежності алея, самостійні збережу миру. Незалежності алеї. Перший свист ракет, мінометний обстріл зграї розбудив банкет. Став, значить, живий, а інакше я не згоден, України син. Величу віків рознесеться в волі кров по сили козаків. Голий ворог мій, без душі, любові в серці, в славі грішних дій. Віщим співом птах рознесеться в небі, заколоситься наш стяг. Величу літів пронесемо мудрість неньки в святості боїв. Від степів ланів ласкою землі вітчизни вижити зумів. Українці ми, незалежні і свободні, з вірою в житті. За Україну на війну будемо гнати ворогів з неї, самостійні збережу миру, незалежності алея, самостійні збережу миру, незалежності алеї. Дякую вам, люди. Дякую. Дякую вам всім. Дякую.